Добрый вечер. Мы продолжаем марафон Save АТР. «Голос Крыма» мая будет в эфире. Сегодня у нас в гостях мой товарищ, коллега и замечательный человек, польский коллега, который, правда, давно живет и работает в Украине. Это журналист польского очень популярного и политического радио ВНЕТ, WNET. Если интересно кому-то, посмотрите, погуглите. Павел Бабалович, привет, Паша. Добрий вечір. Дуже приємно. Сейф АТР. Дякую. Но я просто нашим зрителям скажу, что Павел это человек далеко не случайный тут, не мимо проходил, зашел. Дело в том, что человек, который, я все рассказывать не буду, человек, который нам очень сильно помогает с коммуникацией на Западе, с тем, чтобы и в Польше, и в других странах люди знали про крымско-татарский вопрос в целом и про ситуацию с АТР в частности. И благодаря нашим вот таким контактам, связям давним, например, вице-спикер парламента Польши Малгожата Голошевска, да? Гошевска, выбачте, да? Она как раз была первым западным политиком, который поставил вопрос перед украинскими властями, а конкретно перед вице-премьером Алексеем Резниковым, что за ситуация с АТР. Ти знаєш об этом? Так, no to посправді та історія навіть є довша, бо я нагадаю, що раніше вже, коли попередньо були проблеми з фінансуванням АТР, polskie середовище і політичне, і середовище також журналістичне однозначно підтримало АТР. Для нас ваша діяльність є дуже важлива і, ну, сказати, що цікаво, це замаленько сказати, просто ви є джерелом інформації також для польських журналістів, для polskiego суспільства і зрозуміло, що польське політикум є зацікавлене в тому також, щоб підтримувати незалежне кримсько-татарське телебачення. Для нас це, можна сказати, що суттєва справа. І польські політики раніше вже нагадували по цій справі і були здивовані по справді, що є проблеми з фінансуванням кримсько-татарського телебачення. Я може навіть скажу прямо, з польської точки зору навіть важко пояснити, як це може бути, що в Україні є проблеми з фінансуванням кримсько-татарського телебачення. А коли Україна з одного боку намагається, щоб зовнішнє середовище, інші держави однозначно казали, що підтримують кримських татарів, а з другого боку якби сама не в повні виповняє зобов'язання до суспільства, до населення Криму, до тих людей, які понесли саме найбільшу жертву захисту Криму і захисту по справді також України. Коли я розповідаю про цю ситуацію, перший раз, коли ми розповідали, і коли ти був також нашим гостем в нашому радіо, дуже багато моїх друзів, польських журналістів казало: Павел, але чекай, розкажи, в чому є проблема? Для чого кримські татари не мають підтримки перед всім з України? То перед всім Україна повинна надавати цей підтримки. Ну, так чи інакше, я думаю, що ми це бачимо і розуміємо проблему кримських татарів і проблема, яка є пов'язана з тим, що робить Росія в відносинах до Криму. Польська держава однозначно з самого початку не визнає російського анектування Криму. Наші політики, в тим наш президент Анджей Дуда, наш прем'єр-міністр Матeusz Morawiecki, багато інших політиків. І то не має значення по справді, чи тих, які зараз є у влади, чи опозиційних, однозначно підтримують кримських татарів, однозначно не визнають анексії Криму. Ну і в тому числі зрозуміло, що як маємо про це серйозно розмовляти, ну то також є таке відчекування, ну я не можу казати, звісно, про польських політиків чи про польську державу, але відчекування суспільне на рівні журналістів точно, що українська держава також буде це підтримувати. Ну це зрозуміло. І продовжання цієї ситуації, коли кожен рік ваш телеканал має проблеми з фінансуванням, ну є незрозуміло. І важко це пояснити, і важко якби серйозно про цю проблему розмовляти. Ну зараз ми напередодні ідеї Кримської платформи, ну також, щоб розмовляти про серйозне вирішення справи і показання, що Крим має бути, і проблема кримська має бути, повернутися до інформаційного простору світового, тобто перед всім треба розуміти, що там іде. А джерела інформації з Криму – це перед всім АТР. Щоб показувати
jak wyglądają obszuki, jak wyглядають переслідування кримських татарів. Коли я хочу це узнати, я відкриваю ваш вебсайт чи дивлюся прямо ваш канал і про це розповідаю завдяки вашим інформаціям. Це не тільки я кажу, якби тут як польський журналіст. Я розумію, що так робить багато журналістів також з інших держав. Вот это несоответствие смыслов, когда президент Украины говорит, что мы крымской платформы привлечем западных людей, США, там, Британию, ну раз все страны, которые захотят, да, участвовать, уже некоторые заявили, да, и при этом, значит, у Украины теперь нет и навещания, как ты знаешь, вообще. То есть из Украины не выходит информация, ну почти не выходит информация, телевизионная, по крайней мере, на языках других. Раньше была английский, арабский, по-моему, немецкий, еще какой-то язык, испанский. Что-то, но делали. Это не объемы пропаганды Russia Today, да, которую он запускает, но все-таки что-то из Украины, официально государственной точки зрения, выходило на международный уровень на языках потребителей на Западе. Это все просто, ну нет этого, и навещания нет. Мы стали в информационном плане. Я хочу тебя спросить, кстати, как мы выглядим снаружи? Для поляков, для немцев или так далее. На мой взгляд, мы хуже Зимбабве. Я ничего не имею против Зимбабве, но в Зимбабве государственный язык английский. И там хотя бы то, что они пишут, на английском понимают во всем остальном мире. А то, что пишут здесь по-украински, на каких языках понимают, если это не ты для Польши что-то пишешь сам, да? Плюс, значит, информации про Крым из Украины ни на каком языке, кроме украинского, нет. Значит, из Крыма информация, это, по сути дела, один канал АТР, да, телевизионный, все. Значит, сейчас мы его придушим, лишим финансирования, оставим там без денег, без трансляции, без всего, нету, да. То есть Крым где-то в темноте, знаешь, хуже Северной Кореи. Там хоть какие-то представительства ООН есть в Северной Корее, ничего нет. То есть черное пятно. И про это черное пятно украинские власти будут рассказывать, как они собираются его возвращать. А вопрос, а что вы сделали? А як на нього відповідати? Це, як бачимо на інформаційний простір, ну, дуже важливо утримувати цей високий рівень зацікавлення. Вовлеченості. Ну, і коли ми то не зробимо, не можемо пізніше бути здивовані, що хтось не надає підтримки, не є тим зацікавлений, або навіть не можемо бути, вибачте, що нагадаю цей прикрий приклад, але результатом референдуму, наприклад, в Нідерландах. Чому? Західне суспільство, в тому числі суспільство Польщі, це суспільство демократичне, і також треба розуміти, що це суспільства демократичне, вони впливають на політиків. Коли суспільство не зацікавлене якоюсь там темою, вона не буде впливати на політиків. Коли політик не відчуває тиску з боку суспільства, він сам не буде піднімати цієї теми. Тема українська, звісно, вона була дуже там популярна і викликала зацікавлення 2014 рік, коли була активна фаза війни, 2015 рік, але кожний рік далі вона починає просто якби, вона витисне нас з інформаційного простору. В це місце, то що ти згадав, російські можливості, російська пропаганда є величезна. І тут чи РТ, але не тільки, вони мають там, чи Супутник в Польщі, вони мають величезну кількість можливостей впливання або на маją swoje ЗМІ, або впливання на інше ЗМІ, ще на політиків, і вони просто заходять в цей простір. То простір інформаційний не може бути порожній. То як немає там України, немає питання Криму, там буде просто точка зору російська. І дуже швидко буде впливання російське на бачення також суспільства. На жаль, це перекладається також на те, як будуть діяти політики. Ну, не можна випадати з інформаційного простору, треба робити все, щоб в нім залишитися. Треба показувати постійно те, що робить Росія, згадувати. Бо інакше людей дуже швидко привикають, і мої слухачі також подають такі питання. Ну, я розумію, що там вже нема війни, все спокійно, там якось це вирішено. Я не пам'ятаю як, але там вже все заспокоїлося. Я кажу, ну ні, не заспокоїлося. Смотри, на прошлой неделе была серия облав в Крыму, ты знаешь, да? Там 6 человек задержано, там, ну, короче, ужас, да? И вот мы сидим тут в студии, и как раз идет марафон «Спасти АТР», «Save АТР», да? Там людей задерживают, здесь мы спасаем телеканал, потому что мы нужны тем людям, и должны говорить о них миру и Украине, да? Но правительство не хочет это финансировать. Значит, а вот представь, что у нас бы не было. А там стоят люди, вот с телефонами вот так, да? И вот за его спиной стоит росгвардейцы, вооруженные до зубов в шлемах, там, в масках. Он стоит вот так вот, показывает нам через в камеру. Он говорит правду вот так всей Украине. За его спиной ловят людей, обыскивают дома. И это выходит в прямом эфире АТР. Здесь это обсуждают. Мы звоним политикам, мы говорим, вот это происходит, да? Я вот на 100% уверен, что все остальное щелкает по пульту, по всем каналам украинским. Ничего этого нет. В новостях, может быть, чуть-чуть нашего видео возьмут опять, да? Или с Фейсбука возьмут какое-то видео, покажут полминуты.
в год это будет там, ну, сколько-то, час вещания в год про Крым, да, а сейчас нас не будет, и не будет вообще ничего. No i zaraz перерахуй собі це на новини, які йдуть в Євросоюзі, в будь-якій державі. І як з того побачимо, скільки часу може залишається на всіх проблемах залишається на Україну, а з України скільки часу залишається на Крим, це і так просто маленька частина того інформаційного простору. Як ми від неї відмовимося, то взагалі ну, це дуже страшна ситуація і небезпечна ситуація. Добре, що ти сказав, бо також треба про це розказати. Відвага людей, які для вас працюють, які переказують вам інформацію. Ну, більша частина журналістів, західних журналістів, які по справді можуть показати правду, вони не заїдуть в Крим. Скажімо собі прямо. Не пустять просто і все. А навіть коли ти заїдеш, то просто маєш набагато менше можливості розповідати в цій ситуації, історії. Чи може це зробити людина, яка для вас працює, яка розуміє контекст, яка розуміє ситуацію, яка знає людей. Так, і яка може зразу реагувати Бистро на такі приїхати, ситуації, як ти кажеш. Так. І для того це дуже важливе. І, звісно, відмовитися від того це просто нереально і неможливо. Ну, я не хочу сказати, що це є спеціальна діяльність когось, але по справді, коли ми відмовляємося від показування ситуації в Криму, ми прямо діємо на річ російської пропаганди. То ми їм допомагаємо по справді в тому, щоб вони робили те, що вони хочуть. І на це немає дозволу. Не може бути дозволу західного суспільства, не може бути дозволу українського суспільства. Ну і я надіюся, що також українська держава це зрозуміє. І немає підстав до того, щоб кожний рік повертатися до ситуації, думати, як підтримувати інформаційний простір. Мы должны думать, как спасать людей в Крыму, защищать и говорить о них, а не то, как спасать вещание на Крым. Звісно. Ну, подивимося, може це не до кінця коректно, але ну, польська держава призначає дуже багато грошей на зовнішні проєкти, на підтримку, в тому числі інших суспільств. Маємо гроші, які дає Міністерство закордонних справ Польщі на підтримку суспільства в Україні. В тому числі є проєкти там пов'язані з кримськими татарами. Ну, коли це робить Польща, то тим більше можна відчувати, що Україна також буде допомагати в цій ситуації для свого суспільства і в ситуації, яка є дуже критично важлива по справді. Ми самі розуміємо, ми повинні кожного дня розуміти, що справа Криму – це є фактичний позначник того, що буде далі, що буде з Росією, що буде в цій частині світу. Так, Донбас є важливий, зрозуміло, але до кінця, коли не буде вирішена проблема Криму, ми розуміємо однозначно, що це є дозвіл для Росії робити, що вона хоче. Наш президент Анджей Дуда сказав, що це є верховенство безправ'я над правом, то що це право сили, він сказав, а сказав, що міжнародне суспільство має поважати не право сили, а силу права, силу закону, силу міжнародного закону. Но ми зараз, як не згадуємо про Крим, то по-справді дозволяємо Росії робити все, що є можливе. Дуже важлива публікація, яка була на цьому тижні, саме початок того тижня, понеділок, якраз публікація міністра закордонних справ України Дмитро Кулеби, спільна з публікацією міністра закордонних справ Речpospolitej Polskiej Zbigniewem Rau. Це публікація, яку вони написали для Politico, для видання американського. Це дуже важливе. І якраз там Крим є згаданий. І це дуже добре. Це такі речі треба робити. Ну, це ще публікація в контексті Nord Stream 2. Ми пам'ятаємо, що це... Да. Ми бачимо ситуацію... Ну, я думаю, що в 2014 році, якби ми про це розмовляли, це для нас би було неправдоподібно, що в 2021 році буде проблема, що Євросоюз, чи там частина Євросоюзу, Німеччина, готова торгувати незалежністю інших держав за те, щоб мати енергетичні ресурси з Росії. Ну, то, певно, ми б сказали, не, це так не може бути, того не буде. Але ми це зараз бачимо. Як ми того не зупинимо, по-справді ми можемо забути на довгий час про повній незалежності України, про відновлення цілісності України і також про те, що Крим повернеться до України. Це для того так дуже важлива подія. Ну і тих подій би не було, gdyby не було інформаційного простору, в якому ми про це можемо розповідати і згадувати про це. Знаешь, пани Малгажата Гашевская говорила с Резниковым, вице-премьером и министром по оккупированным территориям, еще месяц назад, по-моему, да, это было? Или почти месяц. Значит, он ей пообещал, что все проблемы НТР будут решены, ну, как вот она заявила, да, и он тоже что-то такое говорил. С тех пор никаких, как бы, подвижек нет со стороны власти. Вот, значит... Но за это время вышло 11 числа, сегодня у нас какое,
25, так. Да, 11 числа вышла резолюция Европарламента, парламента Евросоюза, в которой много пунктов. Пункт 60 конкретно касается поддержки крымско-татарского народа. Там есть несколько пунктов, один из которых только можно отнести к позитивным. Это Евросоюз одобряет разработку, начало разработки концепции сохранения и развития крымско-татарского языка. Это только намерение до 1932 года, там, ну такое, да. Вот. Значит, все остальные пункты – это финансовая поддержка, программы поддержки вынужденных переселенцев из Крыма, да. Ничего не выполнено. То есть ничего. Признание коренным народом Украины крымских татар не выполнено. Нет никаких подвижек. По изменению 10 статьи Конституции нет никаких подвижек по признанию автономии коренного народа Украины. Да? И конкретно пункт, вот где дословно сказано, Европейский Союз настаивает на создании устойчивого механизма устойчивой финансовой и технической поддержки телеканала ТР, чтобы оно могло бесперешкодно, там, я не помню, как там точно написано, вещать на Крым. Здесь ставится точка, резолюция, называется «Ассоциация ЕС с Украиной». Да? Вот проходит 11 число. Эту резолюцию, безусловно, видят в нашем парламенте. Она же адресована нам. Это наша резолюция по нам. Мы же хотим в Европу. У нас в Конституции записано Европа. Здесь мы звоним депутатам, спрашиваем, и говорят, да, в принципе, она же не имеет обязательно, там сроки не указаны, как бы можно и не выполнять, да. Вот в правительстве тоже, видимо, так думают, и никто ничего не делает, да, и все такие, раз, как дети, замерли, как будто спрятались, да, молчание полное, да. Вот скажи мне, а как в Европе, как в Польше, где все-таки демократическая система, какая-то ответственность есть власти, да, как вот должны политики относиться, когда они говорят, а их просто игнорируют со стороны партнеров. Вот Украина игнорирует, наверное, не только эту статтю, но в том числе и эту статтю игнорирует, да? Ну, зрозуміло, що це є практика, яка є дуже поганою, і так не може бути. І коли ми кажемо про це, не може бути тільки так, що Україна має відчекування до Євросоюзу. А коли ми кажемо і використовуємо слово партнерство, це позначає, що є зобов'язання і відчекування з одного і з другого боку. Ну, і коли ти чогось не виповняєш, не можеш розраховувати на іншу підтримку. І це також ускладняє, ну, зрозуміло, що Євросоюз також є дуже складний, для того, що це є різні держави. І те, що ми розмовляємо... Ну, це є Європарламент. Це обобщене рішення, так, але, так, звісно, але також треба розуміти, що є держави, які більше є дружні до України, і вони також змагаються внутрі Євросоюзу з переконанням таких речей. І ті держави, як хочуть до чогось переконати, наприклад, до санкцій в відносинах до Росії, то вони дуже часто мають, є ставлені в такій ситуації, коли інші держави кажуть, ну чекай, але чому ми маємо воювати за Україну, як вона не виконує до того, що вона зобов'язана? І тут, наприклад, Польща чи країни Прибалтії, які однозначно допомагають, і вони є партнерами дуже близькими, дуже наближеними до України, дуже часто є в такій ситуації, коли вони розуміють, що нема того сильного голосу з самої України. Так, ти згадав ці переговори, чи цей візит міністра Резнікова, ну, по моїх, якби там, неофіційних джерелах, фактично, я знаю, що тема підтримки для АТР і тема кримсько-татарська була поставлена на тих переговорах. І, звісно, Польща зацікавлена тим, щоб, коли ми розмовляємо про відновлення України, такі, як була територіальна до 2014 року, то також розуміємо в цій ситуації і в цій справі, що Україна буде робити все, щоб працювати на відновлення також ситуації з Кримом і підтримування кримських татарів. Ну, того не зроблять ніякі інші держави за Україну. Це навіть, як ти згадуєш цю резолюцію Європарламенту, це навіть трошки дивно, що має бути яка резолюція Європарламенту, яка примушує Україну до того, щоб вона виконувала свої зобов'язання до свого суспільства. Тож, за свої конституції. Ну, це зрозуміло, що ця ситуація не є добра і що вона продовжується. Так не повинно бути. Ну вот я официально тебе, как польскому журналисту, который каждый день выходит в эфир на всю Польшу с политическим радио, да, политическом радио, и пани Малгожате Гашевской, которой я лично от всех крымских татар, от себя, от телеканала АТР благодарю за внимание к нашему каналу, к нашему народу, я докладываю.
что за то время разговора их с вице-премьером украинского правительства и даже после резолюции Европарламента ни один украинский чиновник не поинтересовался состоянием дел на АТР, нашими долгами за трансляцию, нашими долгами за помещение. Никто сюда не пришел, никто не посмотрел, как мы работаем. Здесь никакой заинтересованности в работе АТР не проявил ни один чиновник правительства Украины. Я вот пане Малгажате говорю как есть. Вот. Мы тут с утра до вечера проводим марафон. Этот марафон видят многие люди в стране, нас очень многие поддерживают, но для чиновников мы как будто не существуем. И все эти разговоры, они остаются на уровне вежливый отказ, називається так. Ну, це є ситуація фактично, яку можна назвати критичною і незрозумілою. І, певно, пояснювати це полякам дуже важко. Я, як ти знаєш, в своїх ефірах вже розповідав про ситуацію АТРу, так як було це за попередні роки, так і в цьому році. Ну, звісно, що демократичне суспільство Західної Європи може відчекувати, що Україна сама буде допомагати кримським татарам перед всім. Хоча я розумію, що кримські татари мають також дуже багато друзів в західних державах, в тому числі в Польщі. Наши самые близкие друзья – это Польша, это Литва и еще две страны Балтии. Да? Ну, вот самые близкие вы с Литвой. Сам знаєш, що у нас є також кримські татари, у нас є татари, які живуть в Польщі. Ну, это наше общее пространство, на самом деле, українська, польська, литовська, кримсько-татарська. Звісно, і ми маємо тут просто багато історичних зв'язків. Що цікаве, вони, може, не завжди були там ідеальні, але вони зараз вийшли на те, що ми дуже поважаємо один другого і дуже любимо один другого. І для того фактично Польща підтримує кримських татарів. Польща надавала допомогу для тих, які треба було втікати з Криму. Перша людина, яка отримала офіційно статус біженця в Польщі, це була людина, якій треба було просто втікати з Криму перед російським переслідуванням. І це було ще в 2014 році. І Польща тут не мала ніяких запитань. Знаю багато тих людей. Є людей, які живуть в моєму рідному місті в Любліні, де не тільки на рівні уряду, але на рівні самоврядування була надана допомога, квартира, робота і так далі. І просто зрозуміло, що ми з самого початку розуміємо, що в цій ситуації треба підключитися, треба допомогти, треба зробити все, що є можливе, щоб бо ми розуміємо 2014-2015 рік, яка є скрайна дуже важка ситуація України і що треба допомогти. Але зараз скажімо прямо, Україна нормально функціонує, і вона має можливість також допомагати, і вона зобов'язана також допомагати своєму суспільству. В том-то и дело, что это вообще какая-то искусственная история, потому что деньги в бюджете есть, они были вынуждены на канал АТР как субсидии. Они просто переделали условия, меняются правила игры каждый раз, каждый год нас пытаются закрыть. Я не знаю приводных ремней, я не знаю, кто этим командует всем, но я вижу результат, да, и это такая упертость, такое желание, чтобы нас не было по факту. Я не знаю, что у них в головах, да, что у меня это вызывает уже такие, ну, странные подозрения, которые я сейчас не буду озвучивать. Я много писал всякие версии такие, наверное, ты читал тоже, но мне, в общем, все равно, какие там версии, мне важен результат. А результат такой, что этот канал не должен погаснуть в Крыму и по всей Украине. Потому что иначе, ну, зачем я тогда живу? Зачем ты тогда передаешь свои передачи на Польшу? Тогда, значит, никому ничего не надо? Зачем пани Малгажата беспокоиться о крымских татарах? Ведь надо, мне даже стыдно перед тобой, честно, мы же не интересуемся польскими делами в Украине. Можно сказать, что у нас война, там у нас проблемы, да, но мы в определенной степени егоїстичне, да? Ну, знаєш, це ви більше... Це більш складне питання, бо справді, як побачимо з сьогоднішньої ситуації в журналістиці, подивимося, наприклад, на то, хто має кореспондентів, як працюють кореспонденти, ну, то бачимо, що з кожним роком тих кореспондентів є менше. Кореспонденти – це дорогі і так далі, і спадає зацікавлення. Дохвалю вас дальше до конца. Все-таки польских журналистов достаточно здесь, и они очень известные, активные люди, которых тут все знают, и политиков знают, и которых знают в Польше, как тебя, как еще там нескольких людей, которых наши с тобой общие знакомые, да, и твоих коллег. Я помню, как 2 года назад или 3 уже, так время быстро бежит, меня польский журнал, просто я не знал там никого,
Они пригласили меня как гостя на премию, журналистскую премию года. И я там выступал минут 10, я говорил про Крым и крымских татар в огромном конференц-холле, где сидели реально лучшие журналисты Польши. Они слушали очень внимательно, многие чуть со слезами, я там рассказывал ужасные вещи на самом деле. Они очень тепло встречали, они понимают, им интересно, приглашают крымского татарина рассказать о ситуации с оккупированным Крымом, да? И это вступает в такой диссонанс в моей голове, а здесь многие чиновники типа, ну, не мешайте работать, да? Не приставайте. Вот как отношение такое, таким повеяло Советским Союзом, знаешь, когда крымские татары жили и были никем вообще. Вот я даже паспорт, когда получал в СССР, говорит, а такой национальности нет. Просто. А сейчас нам говорят, ну вы там какие-то одни из народов Украины, там какие-то там национальное меньшинство, или как по-всякому называют, да. И я так думаю, вот что в такой ситуации делать? Встречался с министром иностранных дел Литвы на днях, ну позавчера. Прекрасный человек, внук, ты знаешь кого, Витаутас Ландсбергис. Я Габрилюса не знал до этого, но это его внук, это просто семья, которая перевернула. Бачу ваши фото. Но эта семья Ландсбергисов перевернула реальный СССР. Он реально разрушил Советский Союз. Кто не помнит, можете посмотреть там историю съезда народных депутатов СССР, как этот профессор музыковедения ходил и просто вот все там рвал, просто вот эту всю атмосферу вот этого совка, да, вот. И я ему говорю, мы обратились же к Польше, к Литве, и к Польше еще, наверное, тоже будем обращаться за помощью. Я говорю, господин министр, мне стыдно это говорить, потому что я нахожусь в своей стране, мой канал «Беженец» в собственной стране. Это не Белсат, который переехал в Польшу, да, потому что был вынужден бежать, он не может существовать просто в Минске. Хоча репортери Білсату постійно працюють. Ну да, но у нас то же самое. Наши да. репортеры, правда, одному дали 14 лет тюрьмы недавно, да. Вот. Ціна того і страшна, так. Вот. И, значит... Ну, мы про Литву размовляем, я да, про Литву. Да, я говорю, мне неудобно это говорить, но наше правительство придумывает постоянно новые условия, чтобы наш канал по факту перестал существовать, чтобы нас отключили от спутников, чтобы... И цинизм такой, вот, Паша, я не знаю, у вас это возможно так или нет, в Польше. Вот мне звонят люди из Крыма, просто плачут реально. Говорят, а что мы будем делать тогда? А потому что ничего уже нет украинского там. Просто погаснет экран и все. Вчера во время эфира пожилая женщина, она тоже пережила депортацию еще сталинскую, да, 1000 рублей передала с оказией с каким-то человеком сюда, нам, да. Вот, я ее благодарю, и я вижу вот этот холод чиновников, которым это ничего не надо. Вот этой бабушке надо в Крыму, а им не надо. И когда, это, может, ты не знаешь, короче, вот мы говорили про развитие крымско-татарской мовы, да, вот это тоже пункт резолюции, который одобрил Европарламент, что молодцы, типа вот министерство это делает, такую программу разрабатывает стало. Но одновременно к нам приходит письмо 3 недели или 4 недели назад, не помню уже, письмо от компании, которая услуги спутникового вещания на Крым оказывает. О том, что за долги будет отключен, он должен был быть отключен еще месяц назад. Телеканал «Ляле». У нас же 2 телеканала. АТР и «Ляле». «Ляле» — это детский канал. Вот мы недавно новый фильм дублировали для детей. Это единственный канал, где вообще звучит литературная, красивая, хорошая, грамотная крымско-татарская мова. Да? И вот его могут отключить сегодня, сейчас. Вот просто директор этой компании скажет, а что это тут какая-то компания? А это же коммерсанты. Это же не государственный спутник. У нас нет государственных спутников. Что это за какая-то компания, там вещает у нас бесплатно в долг уже там год, да? Или больше. Ну-ка выключить ее, пусть несут деньги. Он будет прав, как бизнесмен. Так, не можна на це дозволити. Якраз так, як ти кажеш, я подумав, що ці національні мови, вони дуже заважають Росії. Подивися, що цей проблема вертається. Так вони перше, що роблять, вони запрещають національні мови. Да? В Україні це проблема. Кримські татари. Подивимося, що в Білорусі, як зараз білоруси намагаються відновити просто знання мови, бо там, посправді, цей та совдеповська спадщина, вона вже в тих нових роках, посправді, забрала білорусам мову, і вона на ново, якби
повертаюся. Ну то, що ви робите, і кримсько-татарська мова, ну це фактично, ну це має значення певно більше, не тільки для татарів. Для того ти кажеш, що вибачаєшся перед мною, то я вибачуся перед тобою, бо посправді я думаю, що Євросоюз також повинен більше тут зусиль надати, можливості надати Ну, смотри, на підтримку Вот кримська мова, кримських да, татарів. вона в набагато гіршому стані за білоруську навіть. Хоча білоруська мова в гіркому, ну в поганому стані, да? Але нам гірше. Тобто менше людей гірше знають її. Ну це через об'єктивні обставини, да? Депортація, повернення, відсутність шкіл, там, класів, там, викладачів, примірників. Ну нічого не було. Ми да? розуміємо, що ми бачили фактичний геноцид на кримсько-татарській нації. То, що зробили Совєти, це фактичний геноцид, який доткнув і торкнув не тільки якби фізично людей, але також культури кримських татарів, мови кримських татарів. І звісно, що сьогодні треба би було це відновити. Ну якби це була нормальна ситуація, нормальне, знаєш, також нормальне відносини між державами. Росія за це повинна відповідати. Ну, ми бачимо просто, що такі речі є продавані в тому міжнародному просторі, і ніхто не є тим зацікавлений. Ну, Росія за це ніколи не відповіла. І коли розповідаєш про 44-й рік, я розумію, як він має величезне значення в історії татарів. Ну, як сам знаєш, у мене є дуже багато друзів кримських татарів, і звісно, я це ваші історії також переживаю, я її записую, про не розповідаю. Вони є дуже зрушливі, вони є шалено сумне, але вони також згадують просто історію Поляків. Ми це також відчули. Коли 39-40 рік, коли вже зайшли Совєти на територію Польщі, і вони почали величезну депортацію Поляків, про яких ми навіть зараз не знаємо, бо також пропали цілі родини, і вони хтось поїхав. Моя родина жила в Казахстані. Ти розумієш, що ми на тих засланнях, ми, певно, наші предки не зустрічалися в тих далеких місцях, чужих місцях, і татари, і поляки, і українці зустрічалися на чужej землі. Вони там посправді дивилися, бачили себе один другого, бо десь цей в час Совєтів просто їх викинуто з коріннями з тих місць. Ну, моя родина повернулася на територію Польщі не до своїх домів, бо вже ніколи не повернулася до своїх домів, тільки повернулася на територію Польщі там в другій половині 50-х років. Ну, в татарам це треба було чекати на скільки довше, хоча багато Поляків залишилося. Чому в Узбекистані, чому в Казахстані є так багато Поляків? Тож ми там ніколи не було якого там поселення польського. То просто, а чому там є названня Warszawa, Lublin, ale co ciekawe, tam Kowel, Kamień Koszylski. No сильний, Po prostu to людей, які приїжджали, які виселяни, вони не приїжджали, яких примусово перевезено з тих місцевостей. І ми, певно, як нація, також розуміємо цю проблему кримських татарів. Вот, да, мы же, по сути дела, снова попали туда, откуда все убежали. Казалось бы, все убежали уже, да, от этой империи советской. Все убежали. Ну, і як вона ми нас догнала. сьогодні ще до ефіру розмовляли, ну це просто шалено. Аж важко собі уявити, що людей, які переїхали в Крим вже після, чи в 90-х роках, які розрахували, що тут починається час їх нормального життя. Після того, що сталося, після того геноциду, вони вертаються на землю батьків, а тут бах, знову прийшла Росія за своїм тупим солдатством, і вона наново заграбила їх землю, наново їм треба було виїжджати, а ті, які залишилися кожного дня, просто не можуть відчувати себе хазяїном на своїй землі. Ну це страшно. Ну то аж важко собі уявити, що це 21 століття і в час, коли ми там переживаємо кожного дня, не знаю, там новий модель смартфона і так далі, а тут посправді людей живуть тими самими проблемами, які були не тільки в 44-му році. Це само робила Катерина, це само робила Російська імперія раніше. І постійно повертаємося до цієї теми. Ну, прикро, що міжнародне суспільство того не бачимо. Це страшно. І що можна поміняти інтерес нації, що можна поміняти просто саме найвищі цінності, можна поміняти на газ, можна поміняти на гроші, на посаду в наглядовій раді. Ну, то для мене такі люди, як Шредер і в цій європейській політики, які за гроші продаються Путінові, це просто ужасно. Ну, але ми також і свідком таких ситуацій. Скажи, пожалуйста, Павел, а есть ли риск, что в Польше могут прийти к власти люди, которые вот как Шредер такие, или как Меркель, которые будут за газопроводы, за сотрудничество с Россией, или все-таки у вас нет таких политик? То, що я, може, сказав, і це є дуже важливе.
Після 89-го року ми бачимо, що в Польщі навіть коли є серйозний розподіл, як іде про внутрішнє питання, то як іде про визначення зовнішнє, можна сказати, що є в основному згода. Я думаю, що немає можливості поміняти в Польщі там принципу зовнішньої політики західної, євроатлантичної. Польща є дуже інтегрована євроатлантична. Ми маємо своє бачення на Євросоюз, але не dlatego, що ми не хочемо Євросоюзу, тільки ми бачимо трошки необхідність змін в Євросоюзі, але, звісно, ми є за процесами євроатлантичними. Є маргінальне політичне, які там партії, які, звісно, вони проросійські, є маргінальні політики, які проросійські, є російська агентура і впливання російське, але немає такої можливості, щоб вони перемогли в Польщі. Хоча тут треба бути обережним, бо посправді, коли подивимося на історію, важко було собі уявити, що в 44-му році в Польщі комуністи можуть взяти владу. Ну завжди як вони брали владу? Вони не брали демократично. Потрібні були російські багнети до того, москальські танки. Але коли ми розуміємо, яка є загроза, ми побачили вже війну, побачили війну у кордоні в Польщі, у нашого сусіда. Це коли була війна в 2008 році в Грузії, вона здавалася, що це далеко. Де Грузія, там, де Польща? Ми не відчуваємо такого зв'язку, як українці з Грузії. Ну, у нас немає... Українці теж не дуже відчували, і ми теж об этом говоримо. Але певно і так чи інакше, бо якби може там ближче. Для Поляків це було далеко. Як я летів в 2008 році до Грузії, to było prosto щось таке, no daleko letisz, tam wina daleko. Ale my to nie rozumiemy. My zaraz mamy wійну вже біля своїх кордонів. І в реальну війну, в якій гинуть людей, яка кожного дня майже приносить інформацію про жертви. І, на жаль, звісно, що це може позначати, що загроза, яка є. Для того в Польщі також треба підтримувати цей євроатлантичний сил. Полякам, вашим политикам, журналистам и гражданам за то, что вы всегда будете нас поддерживать, абсолютно уверены, крымских татар, Украину. То есть мы все равно в одной упряжке, есть такое выражение, может быть, русское, но мы связаны навсегда, потому что враг общий, как бы, ну, куда деваться. Спасибо, что пришел, огромное спасибо за твою помощь. Дякую. Да, всем привет в Польшу передавай нашим друзьям. Дуже дякую. Вот, нашим зрителям я хочу сказать и напомнить, что мы не одни. Крымских татар никто не бросил. У нас есть, конечно, чиновники, которым все равно, наверное, какая разница и так далее. Но есть и друзья, которым огромная разница, и которые всегда были, есть, остаются с нами. Среди них и мой сегодняшний гость, польский журналист Павел Бабалович, и очень много еще людей в разных странах, дружественных крымским татарам и Украине. Но то, что вы сами можете сделать для спасения АТР в эти трудные дни, когда нам реально практически не на что вещать, это пожертвования. Вы видите на экранах периодически номера для пожертвований. Также вы можете стать патроном АТР на Патреоне, ну и подписывайтесь на YouTube, на другие наши социальные сети, Facebook и так далее. Распространяйте эту информацию и поддерживайте наш марафон Save АТР «Голос Крыма». Мая буду в эфире. До завтра.